Миколаївським ветеранам Другої світової вручили ювілейні медалі. Футбольний клуб «Миколаїв» зіграв перший домашній матч сезону. Доброго ранку, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії для вас працює Катерина Балієва. Шість ювілейних медалей 75 років визволенню Білорусі від німецько-фашистських загарбників вручили миколаївським ветеранам. Цю нагороду призначають тим, хто брав участь у бойових діях на території Республіки Білорусь під час Другої світової війни. Геннадію Захар'єву було 19 років, коли він здійснив свій останній, 19-й бойовий виліт на нічному бомбардувальнику. Тоді чоловік отримав поранення, але вивів літак. За цей бій він отримав орден Червоної зірки. Повредили радіостанцію. Пошкодили радіостанцію і невеликі пробоїни у фюзеляжі, крила. Ну, взагалі, літак був пошкоджений, так що можна було ще летіти. Командир екіпажу сказав: літак, бомбардувальник, не залишати. Будемо летіти стільки, скільки зможемо. І ми, значить, від цілі прилетіли на свій аеродром. Аеродром тоді базувався у місті Білосток. А бомбили ми тоді порт Хель. Геннадій Захар'єв виконував бойові завдання і в Білорусі, тож він один із тих, хто отримує медаль 75 років визволенню Білорусі від німецько-фашистських загарбників. Це дуже добре. Що значить, білоруси, наші брати по крові, по вірі, пам'ятають нас, захисників батьківщини, пам'ятають, хто їх визволяв. Це дуже приємно. Жадаємо вам, поважані ветерани, довгих годів життя і бадьорості духу, здоров'я, добробиту і миру. Великі дякую, ветерани, і наш поклон вам до землі за те, що старіли рано, що світ від гора зберегли. Медалі вручали представники Миколаївського обласного товариства білорусів «Голос Радзіми». По всій Миколаївській області ми разом зі спілкою ветеранів зібрали списки, і в нас 20 людей. 18 людей з міста Миколаєва і 2 людини зі Снігурівського району. 2019 рік – це ювілейний рік для всієї Білорусі. І тому ми здійснили організаційну роботу разом з обласною спілкою ветеранів. Зібрали списки разом з посольством Республіки Білорусь, і ось ми отримали ці медалі. Після вручення нагород для ветеранів виконали народні білоруські пісні. Вікторія Чернявська, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Перші очки у новому сезоні втратив муніципальний футбольний клуб «Миколаїв». У своєму першому домашньому матчі команда Сергія Шищенка не переграла новачка першої ліги «Минай». На гол голкіпера «Корабелів» Андрія Ковальова гості через 2 хвилини відповіли забитим м'ячем у виконанні форварда Роберта Гегедоша. До кінця матчу залишилося 65 хвилин, але рахунок на табло не змінився 1-1. Нагадаємо, футбольний клуб «Минай» – дебютант першої ліги. У першому турі команда Василя Кобіна вдома з рахунком 0-3 поступилася географічним сусідам Івано-Франківському Прикарпаттю. Корабели свій стартовий матч сезону зіграли на виїзді у Грішніх Плавнях, де перемогли місцевий гірник «Спорт» 3-1. Між собою Миколаїв та заснований у 2015 році «Минай» у офіційних матчах зустрічалися у одному матчі. 26 вересня минулого року на стадії 1/16 фіналу Кубку України закарпатці на власному полі перемогли гостей з півдня з рахунком 3-1. Слід зазначити, що Василь Пиняшко та Роберт Гегедош, які відзначилися в воротах Миколаєва, захищають кольори «Миная» і зараз. А ще один тодішній автор голу Василь Кобін став головним тренером команди. У складі «Корабелів» рік тому єдиний м'яч забив Олег Дмитренко, який зараз також виступає за «Минай». На цьому ранковий блок новин на UA Миколаїв завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. До зустрічі!